Україні потрібні дрони. Дуже багато різних дронів для того, щоб вони бачили, куди ми стріляємо, куди ми наступаємо і як ми захищаємося. Армію дронів формує проєкт «Юнайтед-24». Зараз з нами на зв'язку Ярослава Гресь, координаторка цієї платформи. Ярослава, вітаю. Доброго дня. Ярослава, «Юнайтед-24» разом з Генеральним штабом наших Збройних сил і разом з Міністерством цифрової трансформації започаткувало проєкт «Армія дронів». Можете коротко, але детально, наскільки це можливо, розказати, що це за армія і як вона формується? Так, всіх вітаю. «Армія дронів» – це великий проєкт, започаткований Генштабом ЗСУ разом з Міністерством цифрової трансформації та фандрейзинговою платформою «Юнайтед-24». Його мета – допомогти закрити дронами всю лінію фронту. Це понад 2400 кілометрів. Перша ціль – це закупівля 200 дронів для повітряної розвідки. Зараз ми збираємо на це кошти. Дуже рада повідомити, що майже 200 мільйонів гривень зібрано на армію дронів протягом всього декількох днів після старту проекту. Нас підтримує великий бізнес, що дуже важливо, і люди з усіх куточків світу. На цей проект ми збираємо також і звичайні дрони, які є, по яким люди користуються, якими раніше вони могли знімати якісь гірські краєвиди. Зараз ми закликаємо ці дрони на службу ЗСУ, і це дуже приємно бачити, що люди приносять свої дрони у відділення нової пошти, залишають їх для нас, так само, як і два хаби, які приймають дрони. Це хаб у Польщі та в США. Тобто, уточніть, будь ласка, можна долучитися не просто пожертвувавши гроші, а можна віддати свій дрон, якщо є? Так. Ну, а які його мінімальні характеристики повинні бути для того, щоб його прийняли в армію? Ви можете долучитися двома способами. Ви можете пожертвувати кошти на сайті United24, або ви можете задронатити свій дрон, тобто віддати свій дрон, передати його на службу ЗСУ. Усі технічні характеристики можна прочитати на спеціальному лендингу цього проекту u24.gov.ua/donation. Там дуже детально розписано, які самі дрони потрібно, куди їх можна принести, вказані адреси, вказані усі технічні характеристики. І нам дуже приємно, що в перший день нам принесли 6 дронів, тобто реліз тільки вийшов, а люди вже пішли свої дрони приносити. І багато щемких історій від там того, що діти просять маму передати навіть свій дитячий найпростіший дрон, бо ЗСУ просять, а значить це наближає перемогу. Ну, я знаю, що дрони на війні – це фактично витратний матеріал. Вони постійно зникають, падають, їх збивають, їх постійно треба поновлювати і поновлювати. Яка потреба ідеальна наша? Скільки нам потрібно в армії дронів, саме дронів? Немає зараз такої чіткої цифри, тому що все дуже залежить від того, які саме дрони нам потрібно. Але саме для цього і заснована армія дронів, бо це не просто якась разова закупівля навіть найкращих дронів, це комплексна програма. Вибачте, в мене просто літає муха, і вона не дає мені говорити. Я сподіваюся, це муха, а не міні-дрон росіян. Ні, я сподіваюся, що це все ж таки просто муха. Так от, армія дронів – це комплексний проект, який включає у себе і закупівлю дронів, і їхній ремонт, і навчання пілотів. Для того, щоб ця взаємодія з ЗСУ відбувалася постійно, для того, щоб військові могли тестувати різні дрони, різні формати, розуміти, які з них найбільш ефективні, і від цього була сформована така системна закупівля, яка б дійсно допомагала, наближала нашу перемогу. Зрозуміло. А яка роль Мінцифри у цьому проєкті? Ну, оскільки Міністерство цифрової трансформації і Михайло Федоров в цілому є співзасновниками платформи «Юнайтед-24». Михайло Федоров є відповідальним за цю платформу зі сторони українського уряду. І все, що пов'язано з технологіями, да, це завжди на Мінцифрі. Мінцифра розроблювала і сам лендинг цього проекту. Мінцифра захищає цей лендинг. Мінцифра надає усі свої потужності для цього проекту. І працюють найкращі команди для того, щоб він здійснився. Ярослава, гроші в «Юнайтед-24» вони якось окремо для дронів будуть виділені окремим рядком, чи це просто туди всі скидаються, як загальний казан, а звідти візьмуть на дрони скільки треба?
Зараз у нас є окремий лендинг, як я вже говорила, тому пожертви на дрони йдуть окремо. Ми розуміємо, скільки цих грошей прийшло. А також ми зараз співпрацюємо з великим бізнесом, який донатить саме на дрони великі суми. Можна вже сказати, що 64 мільйони гривень перераховано від Монобанку, понад 60 мільйонів гривень перераховано від Київської школи економіки і партнерів Київської школи економіки, американських донорів. І що понад 100 мільйонів гривень ми отримали від Максима Полякова, такого суперфахівця в космічній галузі, космічних технологіях. Всі розуміють, що технології – це частина перемоги. Без них ми не зможемо обійтися. Так, дрони – це теж частина перемоги, як би декому дивно це не звучало. Дякую, Ярославо, що розказали нам. Дякую. Ярослава Гресь, координаторка платформи «United24». Продовжуємо.